Стартувало навчання нового набору школи юного адвоката у Національному університеті Одеська юридична академія. Викладачі факультету адвокатури проведуть тренінги та майстер-класи для абітурієнтів та студентів. Програма розрахована на тиждень, протягом якого молодь відчує себе справжніми адвокатами та пізнає ораторське мистецтво, етику та етикет, а також познайомиться поближче з факультетом адвокатури. Я хотів би вас поздравити з тим, що ви являєтесь учасниками школы юного адвоката. Это уникальный такой эксперимент, проект, который внедрил и предложил наш президент университета Сергей Васильевич Кивалов, который также является действующим адвокатом. Рассчитано мероприятие на 4 дня. Наши участники школы юного адвоката могут и будут участниками и модельного судебного заседания, где они могут себя попробовать в различных ипостасях, и прокурора, и адвоката, и судьи. Будет разыгрываться целое дело, в результате которого должно быть объективное, справедливое и законное вынесено решение. Также ряд мастер-классов по ораторскому искусству, по этике, этикету адвоката, по дресс-коду адвоката, как должен выглядеть адвокат и юрист будущий. Програму для учасників школи створили за принципом «більше практики та мінімум теорії». Адже головна мета проекту для молоді – це дати можливість зануритися з головою у професію адвоката. Серед учасників – абітурієнти, студенти юридичного фахового коледжу Одеської юридичної академії та студенти першого курсу університету. Це удивительна програма, яка, як ви вже відмітили, об'єднує представників трьох поколінь, якщо можна так сказати. І кожен із них може підчеркнути щось нове в цій програмі. Якщо ми говоримо об учащихся еще школы, то они получают новые знания, расширяют свой кругозор. Если это учащиеся специализированного юридического колледжа, то они детализируют свои знания и знакомятся более детально, более подробно с профессией адвоката. Если же мы говорим уже о студентах первого курса нашего факультета, факультета адвокатуры, то они также углубляют свои знания и знакомятся с такими интересными мероприятиями. Учасники школи матимуть змогу познайомитись та особисто поспілкуватися з головою Ради адвокатів Одеської області Йосифом Бронзом, який детальніше розповість студентам про етику адвоката. До речі, саме цю дисципліну Йосиф Бронз викладає в Національному університеті Одеська юридична академія. Я дуже заінтересувалася, так як услышала о широкій програмі, о большому спектрі можливостей, і мені було цікаво побути, собственно, тут і отримати якісь нові знання, тому що я розуміла, що я ни в другом месте их не получу. Я очень рада, что стала участницей этого мероприятия. Я хочу узнать что-то новое об адвокатуре и хочу пойти по этому направлению. У перший день школи юного адвоката для учасників провели екскурсію по Національному університету Одеська юридична академія. Розпочали подорож університетом з музею рідкісної книги, а також музею зброї та тиру. Також абітурієнтам показали центр тестування на поліграфії, який обладнаний двома сучасними детекторами брехні. Один з яких – п'ятиканальний детектор останньої моделі компанії «Акситон», який задіяний у роботі стратегічних об'єктів США та навіть у Пентагоні. В Одеській юридичній академії заняття з поліграфом включене до навчальної програми. Не хвилюйся, Юля. От, Юля, цельце по лампочці, Юля, оце ту лампочку, Юля. Прицелься, Юля. Закриваєш лівий глаз, Юля. От, не нажимаєш плавно на спуск, плавно. От так, от так на дуелі стріляє. Понятно? Студентська рада, профком, студентське наукове товариство, якщо чесно, то розвивається на всі 100. Ми завжди, завжди готові кожного прийняти в свою сім'ю, тому маємо надію, що цей захід допоможе нам ще більше взяти нових абітурієнтів, нових студентів і зустрітися з ними у наступному році. Зазначимо, що факультет адвокатури був відкритий на базі Одеської юридичної академії понад 20 років тому. Особливістю є те, що більшість викладачів – це практикуючі адвокати. Регулярно на факультеті проводяться ярмарки вакансій, де студенти знайомляться з потенційними роботодавцями, проходять співбесіди та працевлаштовуються у провідних юридичних компаніях, адвокатських об'єднаннях та органах державної влади і місцевого самоврядування. Таким чином, майже 100% студентів та випускників факультету адвокатури працевлаштовані за спеціальністю, і це є однією з вагомих причин вступу до Національного університету Одеська юридична академія.